Друзі, ви ще тут? Чи, слава Богу, вже поїхали додому? А ми в Гадячі. Тому я вам пропоную зараз розмову із єдиним священником Православної Церкви України в місті Гадячі, отцем Олегом. До речі, церква називається Михайлівська. Дуже сподобалася ваша церква. І хотілося б трішки дізнатися про етапи її становлення. Адже я не бачив такої, ну, вона дійсно дерев'яна. Красива. Як вона будувалася, скажіть, будь ласка? Церква будувалася у 2008 році. Тобто це рік побудови цього храму і рік освячення. Оскільки це дерев'яна церква, будівництво не займало багато часу, тому в 2008 році закінчилось будівництво і в кінці листопада відбулось, скажімо так, відкриття, тобто освячення цього храму. І він вже почав повноцінно функціонувати. Будував храм перший настоятель, тобто він є будівничим цього храму, протоїрей Ростислав Степанюк, який похований отут на території цього храму. Тобто він розпочинав цю справу ще в 2003 році, була тут зареєстрована громада, ну, тобто як юридична релігійна організація, релігійна громада в 2003 році ще була зареєстрована. Ну, оскільки це були такі роки важкі для Української церкви, на той час Української православної церкви Київського патріархату, тому що не надавали ні приміщень під облаштування молитовного, скажімо так, дому чи церкви, ні земельних ділянок, тобто важко було для нашої церкви це здобути в ці роки, але з часом була виділена оця земельна ділянка, і отець Ростислав почав будівництво. Основним меценатом, тобто, можна сказати, багато меценатів було в будівництво цього храму, це і місцеві там підприємці, і громада чим могла, так помагала, але це такі якісь, ну, невеличкі якісь пожертви на якісь там речі, але в основному, скажімо так, основний меценат цього храму – це Сергієнко Микола Іванович, вже спочилий, царство небесне йому. До речі, залізничний вокзал, який поруч з нами носить назву його імені, тому що він був залізничником все своє життя, професіоналом своєї справи. Він на той час, якщо не помиляюсь, був першим заступником голови Укрзалізниці. І, тобто, фактично, він, скажімо так, найбільше вніс. Так. Тобто він є основний меценат. Завдяки йому постав цей храм, оця територія, цей прекрасний забор, оце все. Тобто він був основним меценатом. Скажіть, будь ласка, ми бачили в центрі міста Гадяча теж храм величезний, і я, можливо, трішки це з жартом не дасть приймати, але коли отець Олег буде настоятелем цього храму? Отець Олег не ставить такої мети бути настоятелем цього храму, я є настоятелем цього храму, і роботи для священика, як для пастиря вистачає. І нескромне знову запитання. Тут вирішує, скажімо так, я зрозумів, що це за запитання. Тобто, коли ви, мабуть, знаєте так, що цей храм, цей собор Успенський, він належить ще досі Українській православній церкві в єдності з Московським патріархатом. Тому все залежить від громади. Громада поки що не ініціює. Релігійна громада їхня цього переходу або якихось обговорень чи зборів, тобто їх, мабуть, все влаштовує. Тому важко щось сказати. Тобто я, як і благочинний Гадяцького округу Православної Церкви України, і як настоятель одного з місцевих храмів Гадяча, я абсолютно не вмішуюсь і не підштовхую людей. Тобто громада має вирішити. Зараз є всі підстави на законодавчому рівні, так, це все зробити. Отже, Олег, ще я подивилися, у вас біля храму є фотографії, я так розумію, що це тих людей, полеглих за Україну. Так, поки що був, я не пам'ятаю, який рік, звернулися до нас ветерани
АТО, на той час ще антитерористичної операції. І, скажімо так, не було ще виділена земельна ділянка в місті, тому вони звернулися до мене, я дозволив, тобто ми тільки за, щоб було місце таке для вшанування наших героїв, наших воїнів. Тому на даний час ця така дошка пам'яті загиблих воїнів, вона невеличка. Тому... Власними силами створено, так? Це хлопці, наші воїни, захисники, ветерани АТО, тобто вони, ми тільки дали дозвіл, щоб на території, а вони своїми силами встановили. Ну, ми доглядаємо за нею, але це воїни, які загинули з 14 по 19 рік. Тобто, ну, скажімо так, це воїни, які загинули в час АТО. Є в нас в планах, ну, війна, на жаль, ще триває. Триває, так. На жаль, і втрати є. І в нашій громаді, ось і сьогодні звістка прийшла, що загинув воїн з Гадяцької громади. І тому буде ця дошка пошани, дошка пам'яті, світлої пам'яті наших загиблих воїнів, вона буде трошки змінена. Але оскільки ми вже навіть обговорюємо деякі плани на майбутнє з хлопцями, нашими воїнами, з ветеранами, оскільки дуже багато вже воїнів загинуло, полягло з, скажімо так, ті межі колишнього Гадяцького району, ми ці межі охоплюємо, скажімо так, то, можливо, це буде загальний якийсь пам'ятник. Зрозуміло. Зрозуміло. Я знаю, що є такий волонтер Олександр Зозуля. Ви, якщо я не помиляюся, ви з ним співпрацюєте? Так, ми спілкуємося, дружимо, співпрацюємо з самого початку, коли він почав займатися волонтерством. Тобто ми коли зустрілися, коли він просив якусь допомогу, я зразу сказав, що будь-коли, що потрібно від нашої громади, ми всім будемо допомагати. Чим зможемо, звісно. Коли це були кошти якісь на пальне, коли продукція, яку ми збираємо тут в храмі. Тобто, чим можемо, ми підтримуємо, допомагаємо, стараємося, да, допомагати його діяльність, тому що він дійсно багато зробив і багато робить. Дуже вам дякую. А за недільну школу розповідати зможете? Там багато у вас інформації по ній? Так, інформації небагато. Дітки ходять, ні? Так, дітки ходять, тобто з 15-го року ми побудували цей будиночок, вже будувався, скажімо так, за мого настоятельства. Першопочатково він будувався, бо багато думав, що це священик собі хатку будує. Ну, церковна хата для священика, тобто я не собі, бо зрозуміло. Але першопочатково це будувалося будиночок для потреб недільної школи, тобто щоб ми збиралися з дітками і я щось трошки їх навчав Слова Божого. Тому з 2015 року ми діємо, єдине, що 2 роки ми не працювали, тому що це рік ковіду і рік, перший рік повномасштабного вторгнення. Ну, важкі роки для так, України. Так, тому так. Ми просто не збирали дітей в ці важкі так роки. І минулий рік ми вже знов запустили, тобто в недільну школу знову відкрилися, прийшли дітки, ходять дітки. Кожну неділю у нас проходить навчання. Одна неділя у нас лекція, тобто я особисто веду лекції, розповідаю діткам, по Біблії щось вивчаємо, наші свята, традиції, загальні християнські чесноти і багато чого. Патріотичні у нас є уроки, такі патріотичного виховання. І от, тобто одна неділя, друга неділя у нас творче заняття. Дуже часто на якусь релігійну тематику, тобто у нас є викладач, який займається з дітками, це рукоділля. Щось ліплять, малюють, клеють, вирізають. То таке. Теж їм цікаво. Діткам цікаво, да, дітки є, приходять. Небагато дітей, на жаль, але працюємо. Отже, Олег, скажіть, завтра свято. І чи не могли б ви кілька слів власним прихожанам, прихожанам колишнього Лохвицького району теж, побажання якісь на камеру, якщо можна? Дійсно, завтра ми вже за новоюліанським календарем відзначаємо свято
винесення чесного животворчого хреста Господнього, тобто в першу чергу вшановується завтра животворчий хрест Господній, це древо, це знамено, на якому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос. Також вшановується пам'ять сімох братів, мучеників Макавеєвих, це старозавітні мученики, їхньої матері Соломонії і вчителя Єлеазара. Ну і традиційно, скажімо так, ну це народна така назва, це свято називають медовим спасом, тому що традиційно в цей день ми освячуємо воду, мед, мак і зілля. Тому в цей день дійсно християни, як зазвичай кожне свято, збираються в храм, і завтра ми будемо поклонятися, вшановувати хресне знамено як символ перемоги. Тому що Христос, який був розп'ятий на Христі, він переміг смерть, переміг диявола, переміг зло. І тому це знамено, воно стало символом перемоги для всіх християн. Тому, користуючись нагодою, я вітаю всіх святом і бажаю, щоб сила животворчого Христа Господнього та сила Божественна, яка виходить з Нього через наші молитви і нашу віру, завжди охороняла всіх нас. І в цей нелегкий час для нашої України підтримувала в першу чергу наших воїнів, ця божественна сила, і щоб знаменом, цим знаменом, знаменом перемоги ми дочекались перемоги, перемогли ворога і здобули цю перемогу, яку так довго ми чекаємо і над якою всі працюємо. Тому хай Бог помагає всім нам.